Я хочу змін в освіті, я хочу робити ці зміни сама. Я хочу сприяти їм, тому я номінувалася на цю премію. Активна, комунікабельна та справжній новатор. Знайомтеся, це вчителька англійської мови Херсонської гімназії номер 3 Оксана Єрохіна. 2021 рік став для пані Оксани роком нових викликів та відкриттів, адже вона потрапила до топ-10 найкращих вчителів України у рамках щорічної національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Я здивувалася трошки, тому що моя картинка, моє фото було першим, яке показали разом ще з одним колегою. І коли це фото пробігло повз мене, ви знаєте, емоції були такі відкриті, щирі очі. Я. Потім я почала дивитися вайбер, яким користується вчитель нашої гімназії, і почалося вайбер. Оксана прийшла, поздоровляємо, це класно, це круто, все. Емоції просто зашкалювали. За роки вчителювання Оксані Єрохіній вдалося розробити креативні моделі проведення уроків, які вже оцінили журі премії. Сама ж пані Оксана ділиться, все просто і легко, і головне, подобається дітям. Урок – це має бути активність, діти мають рухатись, діти мають спілкуватися між собою, зі мною, вони мають висловлюватися. І тому я намагаюся на уроці застосовувати такі активності, які будуть, по-перше, стимулювати їх до розвитку критичного мислення. Також я дуже люблю застосовувати на уроці такі елементи підприємництва, коли дитина може планувати свою активність, коли вона розуміє, що вона робить, коли вона націлена на результат. Які ж вони сучасні уроки англійської мови під керівництвом номінантки «Найкращий вчитель України»? Наша знімальна група це вирішила побачити на власні очі. Вже за традицією свій урок пані Оксана розпочинає із взаємодії з учнями та створення дружньої атмосфери. You take one end and keep it. Okay? Mm-hmm. Then you take one more end and keep. Everybody, please. One end and keep it. Mm-hmm. One, two, three, ready. Oh my God. Учні намагаються сісти з тим, з ким їм зручно, якщо ми працюємо в парах. А тут було таке завдання, я хотіла їх виштовхнути із зони комфорту. Ви розумієте, коли людина звикла до чогось, вона знаходиться як в стабільному такому положенні, в стабільному стані. І якщо її змусити вийти з зони комфорту, то це підштовхне людину до інших активностей. Я так думаю, що це буде сприяти розвитку. Замість купи зошитів та підручників на їх партах – різнокольорові маркери та величезні ватмани. А це означає, що сьогодні урок креативний та творчий. На виконання завдання в учнів є всього кілька хвилин, тож сумувати ніколи. Every morning he wanted to drink a cup of coffee. And this cup of coffee was the cup of coffee of mine. Протягом усього уроку пані Оксана спілкується з учнями та наголошує, щоб вони розмовляли виключно англійською. Робота зроблена, тож саме час презентувати своїх героїв і перевірити, чи не забули учні базові слова. So wonderful hairstyle. It's a little bit mess, but it's okay. Okay, okay, that's fine. Also we have green lips. What happened? Maybe зелёнки. Онлайн та офлайн навчання, тому що ви розумієте, це дуже актуально зараз. І це було у нас якраз і темою уроку сьогодні. Ми обговорювали позитивні та негативні моменти. І на кінець діти презентували свої проекти. Ідеальний учитель в Zoom і ідеальний учень в Zoom. Як вони це бачать? Вони вчаться спілкуватися англійською мовою через... Можу сказати, незвичайні активності на уроці. Це не читання текстів, це не переклад текстів, це активна діяльність їх не лише на уроці, а й позаурочний час. Уроки в ігровій формі дають можливість краще опанувати розмовну англійську мову, запам'ятати куди більше інформації та скоріше переосмислити отримані знання. З першого року я зрозуміла, що вона той вчитель, який мені може дати достатньо знань, щоб скласти тест ЗНО на всі 200 балів. Атмосфера у нас на уроках дуже приємна, весела, вона жартує. У нас було навчання у онлайн-форматі, і Оксана Вікторівна насправді дуже добрий вчитель, який дає знання відкрито. Коли Оксана Вікторівна з'явилася у моєму житті, вона закохала мене в англійську мову. На проведенні уроків у сучасній формі Оксана Єрохіна не зупиняється. Вона є активною учасницею міжнародних програм, які дозволяють підвищувати свій рівень. Ми спілкувалися з волонтерами з усього світу. Ми спілкувалися з дітьми з деяких міст України. І це було спілкування англійською мовою
через Zoom, через віртуальну реальність. І я вважаю, що коли у нас є нестандартні форми навчання, то діти дійсно отримують і задоволення, і втіху. І це їм сприяє на ЗНО, тому що спілкування англійською мовою з носіями англійської мови, воно реально круто для них. Педагоги гімназії номер 3 запевняють, потрапити до десятки найкращих вчителів України – це вже перемога, на яку їх колега Оксана Єрохіна заслуговує. Коли вона подавала документи, я знав, що так воно і буде. Вона до цього йшла всі роки. Вона досить амбітна, тому що вона гарний фахівець. Вона дуже вимоглива до своїх учнів, до своїх колег, тому що вона очолює методичне об'єднання англійської мови. Вона є організатором різних міжнародних грантових програм, які проходили і проходять не тільки у стінах нашої гімназії, а й у місті. Ну, наприклад, проєкт «Access» – це проєкт малих стипендій з вивчення англійської мови. Це була група учнів 13-15 років не тільки з нашої школи, з міста, з Херсонського регіону. Приймає участь у «Go Camp». Такий теж найбільший волонтерський проєкт. Оксана Вікторівна – одна із тих 5 людей, яких би я хотіла бачити для участі у цьому конкурсі. Вона дуже амбітна людина. Ці амбіції допомогли їй перемогти у конкурсі «Учитель року 2016». Вона величезна авантюристка, тому що тільки вчитель, який дуже впевнений в собі, подав свої документи на конкурс, який називається «Вчительським Оскаром». Зараз пані Оксана готується до нового етапу конкурсу, який планують провести з 16 по 20 вересня у місті Полтава. Телеканал «Херсон Плюс» бажає вчительці успіху та перемоги. Поліна Дайнега, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».